Мене дуже лякають законопроекти, які в Раді в цей час появляються, пропонувати дозволити підліткам в 14 років змінювати стать без згоди батьків. Маніпуляція. Ані в законопроєкті про права підлітків, ані в законах, до яких ним можуть внести зміни, не йдеться про дозвіл 14-річних змінювати стать. Натомість пропонують дозволити з 14 років отримувати повну інформацію про стан здоров'я і методи лікування. Що слухати? Що, ніхто не розуміє, що йде річ у четвертому кварталі, де, кстати, ВВП упав в 2,5 рази по сравнению з третім кварталом? Неправда. ВВП у четвертому кварталі не впав у 2,5 рази, а зріс на 1,5%. І хоча темпи економічного зростання уповільнились порівняно з третім кварталом, тоді ВВП зріс на більш як 4%, але падіння ВВП не відбулось. І зараз він виграв суд, в тому числі трудовий, цей адміністративний, щодо його повернення на посаду. Маніпуляція. Суд не поновлював Насірова на посаді. У своєму рішенні апеляційний адмінсуд прийняв відмову Насірова від його попередніх вимог, а саме поновити його на посаді голови Державної фіскальної служби. Суд вирішив, що звільнення було протиправним і закрив справу.